Основне для дітей – то де вони тренуються, на яких полях. Тоді можна щось вимагати. А так, в нас, в принципі, одне поле от, на ДСШ і все. Але ще раз повторюю, розуміння керівництва клубу є. І я думаю, що ми це будемо все продвигати. Тому що без того важко про щось говорити.